У сьогоднішній лекції ми продовжимо розмову про генерацію ідей, тобто ідеації, і, зокрема, поговоримо про ескізи. Тобто форма ідеації, яка є найбільш частою діяльністю в процесі проєктування. Білл Бакстон відносить до ескізів як до архетипової діяльності дизайну. Він каже, що малювання ескізів – це не лише архетипна дизайнерська діяльність. Так було протягом століть. Коли ми думаємо про дизайн, ми дійсно думаємо про створення ескізів як про одну з основних видів діяльності цього процесу. Є дві основні причини, чому ми створюємо ескізи в процесі проєктування. Це генерування ідей та передача цих ідей іншим членам команди дизайнерів. З точки зору генерації ідей, ескіз дійсно виконується як основний вид діяльності ідеацій у дизайні взаємодії. У цьому конкретному випадку ми маємо образ людини, яка намагається працювати через різні форми навушників. Але те, що ви бачите, тут насправді полягає в тому, щоб спробувати створити якомога більших різних варіантів того, як щось буде працювати, наскільки це можливо. У цьому випадку людина грає з розмірами навушників, їх формою, тим, як вони з'єднані з дротом тощо. Усе в межах маленької сторінки. У контексті генерації ідеї ескіз має ряд ключових атрибутів. Отже, Білл Бакстон визнає ряд ключових атрибутів ескізу, які ви бачите на екрані. Але більшість з них стосується невеликого набору основних ідей. Основним з них є те, що ескізи повинні бути швидкими та недорогими. Отже, мета ідеації – це генерування багато різних концепцій, найкраще це зробити за допомогою ескізів. Роблячи кожен конкретний ескіз дуже швидко. Що це дозволяє вам робити? Це генерувати багато. Якщо створення кожного ескізу займає лише кілька секунд, це також означає, що ви не прив'язуєтесь до жодного ескізу і ви набагато охоче від них позбудетесь, якщо вони не виявляться корисними. Інша основна ідея полягає в тому, що ескізи не повинні мати багато деталей, щоб бути корисними. Насправді створення ескізів має велику цінність, таким чином, щоб вони містили лише мінімум деталей, які потрібні для передачі ідей. Такий рівень деталізації робить ескізи швидкими і дешевими, що ми щойно і говорили. Крім того, що це допускає певний рівень неоднозначності. Це дійсно корисно, коли ескізи використовуються для комунікаційних цілей. Показуючи ескіз партнерам у процесі проєктування, ви можете читати ці ескізи свіжіше, ніж вони могли б зробити, коли начерки були багато повніше та змінити. Це дозволяє вести набагато плідніше та продуктивне обговорення того, як повинен рухатися процес проєктування. Важливо зауважити, що ескізи не повинні бути красивими, щоб бути корисними. На попередньому зображенні ви бачили когось, хто явно дуже талановитий і дуже технічно досконалий у тому, як малює ескізи. Але це не зовсім потрібно, щоб зробити ескіз корисним. Особливо у рамках процесу ідеації. У вас тут є зображення людини, яка намагається придумати різні концепції для лампи. Що важливо відзначити щодо цього зображення, так це те, що кожен з цих ескізів відносно мінімальний. Так? А рівень як витонченості в малюванні, так і рівня деталізації набагато нижче, ніж то, яке ми мали на зображенні навушників. Тим не менш, те, що ви можете побачити тут, це дуже різні концепції того, як лампа може працювати і як вона може бути розроблена. Таким чином, навіть маючи дуже низький рівень малювання, можна створювати дуже корисні ескізи, щоб просувати процес проєктування вперед. Повертаючись до Бакстона, він дуже добре розрізняє характеристики ескізів і характеристики прототипів. Прототипи – це набагато більш
розмітні версії дизайнерських ідей, які розробляються. Що стосується ескізу, то справа полягає в тому, щоб зробити ескізи викликаючими, зробити їх привабливими, а також мати можливість досліджувати ідеї та досліджувати питання в просторі дизайну. Вони покликані спровокувати. Вони обережні, щоб не прихильні до чого, що було намальовано, і вони вкрай не обов'язкові. Чи не так? Отже, ідея тут полягає в тому, щоб генерувати багато, і щоб ці ідеї були одноразовими. Що стосується прототипів, то ми маємо справу з набагато більш витонченими ідеями дизайну. Отже, ескізи призначені для створення безлічі ідій. Прототипи дійсно починають бути більш витонченими версіями дизайнерських рішень, на які орієнтується дизайнер. Отже, першочерговою роллю стає описати ці рішення та зробити ці рішення доступними для інших партнерів в процесі проєктування та інших зацікавлених сторон для роздумів та надання зворотнього зв'язку. Таким чином вони набагато більш конкретні, вони набагато більш витончені, вони виконуються далі в процесі проєктування замість ескізів. Якщо ви подивитесь на літературу з дизайну, ви, ймовірно, побачите багато різних форм ескізів. На поточних слайдах на екрані ви побачите цілу низку технік створення ескізів, які служать абсолютно різним цілям, як частина процесу проєктування. Деякі ескізи використовуються для передачі ідей стороннім зацікавленим сторонам. Ці ескізи, як правило, набагато витонченіші, ніж ескізи, які ми обговорювали, які використовуються в процесі ідеації. Ескіз мислення набагато більше відповідає тому, що ми обговорювали в цій лекції. Вони використовуються для створення великої кількості ідей, вони, як правило, мають нижчий рівень уточнення, ніж комунікаційний ескіз. Технічні ескізи часто використовують в таких галузях, як інженерія та архітектура, щоб передати іншим партнерам процеси будівництва, як щось має працювати. Ескізи презентації мають ще більше деталі, використовуються для маркетингу ідеї або продажу їх у більш витончених презентаціях. Нарешті є такі речі, як емоційні ескізи, які дійсно можна вважати кінцевими продуктами дизайну в таких областях, як графічний дизайн. Це типи ескізів, які дійсно представляють деякі з пізніх етапів дизайнерського мислення. Для наших цілей дійсно типи ескізів, на які ми повинні зосередитись. Це те, що тут називалось ескізами мислення. Це насправді ескізи, які дозволяють нам створювати багато ідей, які можна дослідити в пізніх частинах процесу проєктування. Враховуючи важливість ескізу, ви повинні намагатись намалювати якомога більше. Отже, запустіть блокнот для дизайну, і вже в процесі проєктування ви зможете починати накидати будь-які ідеї для рішення, які можна використовувати на вашу думку. Чим більше ви робите це на початку, тим більше ви збираєтеся отримати матеріал, який потім можливо вдосконалити, просуваючись вперед у вирішенні проблем дизайну. Дякуємо за перегляд цієї лекції.